Добрий день, мої маленькі друзі! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Сьогодні тема нашого уроку особливості природи Атлантичного океану. Подумай, що тобі відомо про Атлантичний океан. Атлантичний океан це Друга за величиною після Тихого частина Світового океану. Його назва походить від назви міфічної країни Атлантиди. Моря України, Чорне і Азовське, є морями Атлантичного океану. Знайди та покажи на фізичній карті півкуль, Форзац перший Атлантичний океан та визнач, у яких півкулях. Землі він розташований та які материки омиває. Більша частина Атлантичного океану розташована в Західній півкулі, обабіч екватора. Атлантичний океан омиває береги Північної та Південної Америки. Євразії та Африки. Він глибокий, хоча дещо поступається тихому океану. Його середня глибина майже 3600 метрів, а найбільша 8742 метри. Атлантичний океан, так само як і Тихий, простягається. В помірному та жаркому поясах, тому температура поверхневих вод у ньому також змінюється від плюс 27 градусів за Цельсієм поблизу екватора до 0 градусів за Цельсієм і трохи нижче в помірних поясах. Рослинний і тваринний світ Атлантичного океану надзвичайно багатий. Температура води в ньому різна, тому тут є умови для життя різноманітних організмів. На великих глибинах до 200 метрів живуть червоні водорості. Рослинний світ Атлантичного океану представлений водоростями. Поверхневих водах. Живуть зелені та бурі водорості. Серед тварин Атлантичного океану є види, які живуть лише в холодних та помірних водах. Це передусім великі морські звірі: кити, тюлені, морські котики, а також риби, оселедець, тріска, камбала. Балтус морський окунь. Розгляньте тварин, які живуть в помірних водах Атлантичного океану та на його узбережжі. Визначте, до яких груп вони належать. Розглядаємо представників камбала. Така в нас риба. Тюлень. Морський окунь. Визначте, до яких груп вони належать. У теплих водах Атлантичного океану живуть медузи, краби, лангусти, креветки, акули, морські їжаки, тунці, дельфіни, риби папуги, кальмари, восьминоги. Розгляньте й опишіть тварин, які живуть в теплих водах Атлантичного океану. У прибережних водах Атлантичного узбережжя Африки водиться великий водний звір, якого називають ламантин африканський. Живиться він різноманітною водною рослинністю, за що й отримав назву морська корова. Отже, Атлантичний океан другий за величиною та глибиною океан планети. Він майже повністю розташований у Західній півкулі обабіч екватора. В Атлантичному океані різноманітний рослинний і тваринний світ. Будь ласка, дай відповіді на питання: Покажи на фізичній карті Атлантичний океан і розкажи, де він розташований. Які материки омиває? Які природні умови в Атлантичному океані? Які рослини є в ньому? Які тварини живуть у холодних, у помірних водах Атлантичного океану? А які живуть в теплих водах? Отже, біля берегів Північної Америки в Атлантичному океані є найбільше у світі Саргасове море, яке не має берегів, воно нагадує величезну локо серед океану. Тут суцільні зарості утворюють бурі в водорості, які називають морським виноградом. Через наявність у них повітряних бульбашок. Саме тому це море називають Саргасовим. Дякую за увагу, ви молодці! Якщо наше відео було вам корисним, ставте, будь ласка, вподобайку. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!